І знову привіт, це Оксана. Записую другу частину відео, як і обіцяла, на тему, як провести продуктивно час під час карантину. Перша частинка, посилання ось тут буде, була про те, як правильно провести продуктивно цей час, але все, що було пов'язане зі здоров'ям. Другу частину відео я записую на тему того, як розвиватися, самонавчатися, коли ми сидимо всі вдома, і деякі поради, які полегшать вам життя, на які граблі не потрібно наступати. Ми вже на них наступили і дуже рекомендую вам цього не робити. Тож, 5 пунктів на тему того, як бути продуктивним. Номер 1. Ставте реальні цілі. Всі вже написали, напевно, собі цей список на тему того, що я хочу зробити під час карантину. І ці списки, я впевнена, довжелезні і величезні. Психологічно, насправді, такі списки дуже навантажують. Та, я працюю вдома і теж експериментувала з різними варіантами, як вже записувати свої задачі, довгострокові, короткотермінові і так далі, і так далі. І я зрозуміла, що величезні списки з дуже довготривалими задачами, які виконати за один день неможливо, а вони висять постійно у вас, вони дуже морально пригнічують. Тому ставте невеличкі цілі, невеличкі списки створюйте для того, щоб вам приємніше було викреслювати ці пункти, коли ви щось зробили під час дня. І це буде у вас таке відчуття нагороди, що ви щось зробили, ви себе похвалили, і ви сьогодні молодець. Тому що якщо ці списки такі, прочитати 100 книжок, і ви розумієте, що, Боже, поки ви виконаєте цей пункт і закреслите його, я не знаю, скільки часу має пройти, а він буде висіти, висіти, і ви його не можете викреслити. Тому прочитати 30 сторінок – це вже набагато ефективніше і правильніше, ніж писати, прочитати 100 книжок. Ось. Тому дуже правильно і грамотно напишіть цей ваш величезний список, в принципі, загальних цілей. Це непоганий список, але, в принципі, це є зовсім інший список, з яким ви працюєте щодня. От зараз ми якраз до нього і перейдемо, бо пункт номер 2 – створюйте собі щоранку список на ваш день. І це має бути список не більше приблизно 5 пунктів. Тобто, в мене теж були раніше довжелезні списки, і наскільки я зрозуміла, що в середньому 5 пунктів – це окей. Пишіть там, наприклад, прочитати 30 сторінок вашої книжки. Зробити 10 хвилин зарядки, 10 хвилин помедитувати. І коли ви під час дня постійно будете викреслювати по одному списку і до кінця дня ви прийдете, а у вас все викреслено, ви отримуєте неймовірне задоволення і на наступний день це буде стимулювати вас знову все зробити. Бо якщо у вас ці величезні списки, які ніяк не викреслюються і не викреслюєтесь, а ви цілий день щось робили і ви розумієте, що ви нічого не можете викреслити, емоційно це пригнічує. Не робіть так. Маленькі списочок на кожен день, зранку, плануйте свій день для того, щоб ви, в принципі, ви знаєте, день від дня може відрізнятися, і сьогодні ви, наприклад, маєте більше вільного часу, менше якихось обов'язків, менше якихось занять, відповідно, список може коливатися зранку, спокійно, коли ви стали, позаймалися йогою, помедитували, ви на свіжу голову можете доволі адекватно скласти собі цей список, який під час дня будете виконувати, викреслювати і отримувати безліч задоволення від того, що ви щось викреслили з нього. Оцей номер 3, який вже був і в попередньому відео, і в цьому відео я теж хочу дуже сильно на ньому наголосити, оскільки це дійсно дуже важливо. Всі важливі і найважчі справи робіть з самого ранку. Це стосується і фізичних прав, і якихось нових звичок, які ви намагаєтесь ввести в своє життя, і стосовно реальної вашої роботи. Якщо ви зараз вдома і працюєте віддалено, і у вас є якісь дуже важкі задачі, робіть їх з самого ранку. Якщо у вас є важливі зустрічі, складні переговори, теж назначайте їх з самого ранку. Оскільки це пов'язано із силою волі, і з тим, що ресурс сили волі під час дня зменшується, та ми його використовуємо, і ввечері набагато менш ефективно. І, в принципі, ми навіть якщо це щось стосовно занять чи навчання, ми ввечері себе просто
за шкірку навіть не дотягнемо до якоїсь книжки чи ще до чогось. Тому ви обираєте, що з цього списку, та ви написали цей список з попереднього пункту, і написали, і ви розумієте, що для вас саме є найважчим, і ставте його на перші пункти, і помаленьку виконуйте. Тому що для мене, наприклад, там зробити якусь фізичні вправи, це легше, ніж для когось іншого. Зато для мене сісти і записати відео набагато важче. Тому я намагаюся ці важливіші речі важче зробити спочатку, щоб потім мати оце от відчуття задоволення, що я щось зробила, і тоді на цьому натхненні мені набагато простіше зробити всі мої інші пункти, які я записала в свій список, що стосується сьогоднішнього дня. Тому це теж дуже важливо. Наступний пункт буде на тему читання книжок, тому що всі пишуть багато про те, що в них величезні стопки книжок, які вони все життя купляли і не мали часу їх прочитати. І зараз нарешті настав цей час, коли ми можемо все це прочитати. Але знову ж тут не наступіть на певні граблі. Це стосується, знову ж таки, з попереднього відео, як в нас було, на тему адекватного виставлення цілей і задач. Якщо ми говоримо, що я хочу кожен день читати по одній книжці, звучить класно, але в реальному житті мало ймовірно. Ну, кожен з вас знає вашу швидкість читання і наскільки вам комфортно сприймати інформацію. Хтось читає 30 сторінок в день, хтось може прочитати 200 сторінок в день. І це не важливо, скільки ви читаєте. В принципі, ви знаєте це число тільки для себе. І ви просто ставите собі за ціль, що сьогодні, щодня я маю прочитати 30 сторінок в день. І читається цих 30 сторінок, і коли ви війшли в раж, і вам дуже подобається ця книжка, не зупиняйтеся, читайте далі. Але 30 сторінок – це мінімум, який ви обов'язково маєте прочитати. Або підхід номер два – ви берете книжку, знаєте, там 300 сторінок в ній, і ділите, наприклад, я хочу цю книжку прочитати за 6 днів. Тобто берете 300 сторінок, ділите на 6, ставите через кожних 50 сторінок закладку і в день читаєте цих 50 сторінок. Тобто якщо ви хочете саме прокачати себе до якогось певного рівня читання. Тому цей підхід номер 2 буде більш робочим для вас. Знову ж таки, адекватно ставимо цілі, розуміємо, що ми хочемо, і будьте реалістами. Хочеться, звичайно, прочитати 100 книжок за тиждень. Наприклад, я так не можу. Можливо, ви зможете? Напишіть. Я хочу з вами дружити. Наступний пункт доволі просто інформативний. Це про те, що вчені довели, і є дослідження на тему того, що наша продуктивність падає приблизно з 2 до 4 години дня. І тут ж нічого не поробиш. Такі ми люди, такі ми створіння. І просто важливо про це знати. Плюс-мінус ви можете визначити, ведучи щоденник і заповнюючи свої відчуття, ви можете визначити більш точно, але в кожного є цей час, і він вкливається від 2 до 4 під час дня. І що важливо, що не напрягайтесь, ну, впала ваша продуктивність, можна піти приготувати обід, можна просто посидіти, пообідати, можна просто нічого не робити. Бо якщо ви під час дня постійно щось робите і у вас немає часу просто ні на що не робіння, якийсь момент вам це набридне. Має бути період і має бути час, коли ви просто відпочиваєте, нічого не робите, просто виїхали за місто і погуляли, просто взяли комп'ютерну гру і пограли собі, ви можете собі це дозволити. Просто сіли та почитали Facebook, Instagram і позберігали собі якісь гарні картинки, ідеї. Це теж нормально. На все свій час і в дозованих межах це все вас просто буде надихати. Тому знайте час з 2 до 4 дня, це найменша наша продуктивність, тому в цей час робіть, що хочете. Для вашого задоволення нічого собі не забороняйте. Але багато не їжте. Наступний пункт про самонавчання. Настільки активно і настільки класно розвивається онлайн-навчання, обов'язково скористуйтеся цією можливістю. Але моя рекомендація така. Я теж дуже часто проходжу онлайн-навчання, ну і зараз, звичайно, вивчаю англійську зі своєю вчителькою. І що би хотілося вам порекомендувати, це те, що беріть курси з реальними вчителями, тому що є курси, які ви можете взяти і просто самостійно собі проходити.
Це класно, але це, ну, якби вас не стимулює. Там має бути людина, перед якою вам буде соромно, якщо ви пропустили. У нас амбіцій зараз дуже багато, але ми маємо реально оцінювати свої можливості. Ми цим ніколи, ну, якби ми ходили на роботу, тут різко все помінялося, і, звичайно, нам здається, що ми все це зможемо, але це вимагає дуже дисциплінованості і сили волі. І якщо ви знаєте, що з дисципліною і силою волі у вас так собі, то будьте обережні. Тому візьміть собі курси з реальними вчителями або з реальною програмою, яка вимагає від вас виконання домашніх завдань, якої є чіткий графік, що ви цього тижня маєте пройти 3 уроки, відправити домашні завдання, які вам відправлять, і тоді вам дадуть там нове завдання, або так далі. Або просто беріть онлайн-навчання по скайпу, вивчайте англійську або будь-яку нову професію, про яку ви давно мріяли, або просто якийсь навик, як спекти суперторт, або ще щось. Зараз це настільки відкрито і настільки гарній якості, що гріх не скористатися. Ну і останнє, це просто, знову ж таки, повторення з попереднього відео. Вставайте раніше, поставте собі це онлайн-навчання з самого ранку, запишіться до вчителя на онлайн-заняття фізкультурою, вправами, йогою, вчення англійської. Чим раніше ви це поставите, тим краще і тим більше стимулу у вас буде ставати зранку. Це все, що я хотіла вам розказати. Мені дуже хочеться вас надихнути, щоб ви не сумували вдома. Це хороший час, який можна використати продуктивно, якісно і ефективно. Будьте дуже свідомі, оскільки навколо нас багато старших людей, наших мамів, бабусь, дідусів, татів. І дуже хочеться, щоб всі були здорові. Тому сидіть вдома, нікуди не виходьте. Звичайно, хочеться бачити всіх і друзів, але розумієте, якщо ви молоді, у вас навіть немає ніяких симптомів, це нічого не означає, ви просто можете переносити це. Дуже би не хотілося перенести це для вашу сім'ю, для старшого покоління. Тому дуже-дуже будьте обачні. Будьте здорові, будьте продуктивні. Розвивайтеся, завжди у всьому можна знайти позитивні сторони. Подивіться обов'язково першу частину цього відео і не забудьте підписатися. Кожна ваша підписка – це неймовірна приємність для мене та для Макса. Ми будемо намагатися активніше записувати відео, оскільки у вас є більше часу тепер їх подивитися. Пишіть коментарі, пишіть теми, ідеї, що б вам хотілося почути. Ми будемо з радістю ділитися з вами, будемо розвиватися так само. До зустрічі! Па-па!